Селям алейкум, хайрлах шамлар. Мы продолжаем эфир. Меня зовут Гульсум Халилова. Информационная служба АТР работает для вас. Присоединяйтесь к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически будут выводить номер телефона. Звоните к нам в студию, задавайте ваши вопросы. Абсолютно бесплатно по Viber можете присоединиться. Плюс 38073 419 41 58 наш номер телефона. Ну или можете звонить по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Нам важен ваш голос. Но я рада представить гостя нашей студии. Это Валерий Васюк, народный депутат Украины первого созыва, государственный деятель. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Я дуже радий Селям знову алейкум. бути на вашому каналі. Очень взаимно. Спасибо вам большое. Давайте вот начнем наш эфир с такого информационного сообщения. Европейский Союз не признает применение российского законодательства в аннексированном Крыму и Севастополе, поскольку это незаконно согласно международному праву, а также передачу граждан Украины из Крыма в суды Российской Федерации. ЕС призывает Россию отменить эти решения и освободить всех незаконно удерживаемых украинских граждан. Давайте послушаем. ЄС очікує, що Росія припинить тиск на кримсько-татарську громаду. На півострові мають бути гарантовані міжнародні стандарти прав людини, повний, вільний і необмежений доступ міжнародних правозахисників на всю територію України, включно з Кримом і містом Севастополь, як і раніше має першорядне значення. Вы знаете, недавно вынесли оболенные сроки для крымских татар в Ростове-на-Дону от 13 до 19 лет лишения свободы. Что остается у нас, что остается у мира, чтобы защитить украинских граждан на территории оккупированного полуострова? Ну, передовсім повинен зважити, що визначення тут в Україні і поза її межами на дипломатичному рівні так само, що Крим анексований, це грубейша помилка щодо, скажімо, кваліфікації через міжнародне право, що з Кримом сталося. Угу. Це не Правильно анексія, називати окупація, да? це окупація. А відповідно, що за кожним терміном в міжнародному праві тягнеться ціла низка дій, які визначені відповідними конвенціями і рішеннями Організації Об'єднаних Націй. Будь-яка анексія, скажімо так, законна чи незаконна, по-перше, хто визначає законність? Будь-яка анексія будь-якої території чи частини території будь-якої країни законом цієї країни ніколи не буде визнана. Отже, це є перше. Це є окупація. І Росія є окупантом. Щодо чергового звернення до Росії, заклик її до неї, аби вона забезпечувала права, загальні права, людські права кримсько-татарського народу в Криму. Це абсолютно пустопорожній заклик, бо Росія до цього є глуха. В неї задачі інші, точно не задачі забезпечувати права кримсько-татарського народу. Крим – це є оцей непотопляємий ракето чи авіаносець, який, знову ж таки, ми про це з вами говорили в ефірах неодноразово, який має, на відміну від того, що було за радянських часів, стратегічне значення в Чорному морі. Бо в Чорному морі після ліквідації радянського цього комуністичного табору цілий ряд країн перейшли до свого членства в НАТО. Отже, і Чорне море, і Крим є тактично значимим для Росії. І ніколи в світі Росія не буде піклуватися і опікуватись кримсько-татарським народом або взагалі людьми, які живуть в Криму. Для них це чисто мілітаристське питання і значення. Тогда что остается у мира? Путин открыл ящик Пандоры и показал, что можно оккупировать территорию, и нам ничто за это не делают, да? Только есть какие-то санкции, мы не можем говорить, что их нет, и что они не влияют. Возможно, как-то они влияют, но в долгосрочной перспективе. Ну а что сейчас, что остается у мира, если юридический и институциональный строй нарушен уже Российской Федерацией? Питання полягає в тому, про це ми так само з вами говорили, що світ є доволі цинічним. І передовсім в світі грають свою роль гроші. Ми це бачимо, наприклад, між іншим, коронавірусної пандемії. Бо люди перед очима, які керують світом,
мали гроші, мали економіку, і це обернулося великою трагедією для людей в біологічному так мовити, аспекті їхнього виживання. Те саме стосується і Криму. Отже, що залишається? Залишається одне. Це Україні, українському народу подумати ще раз. Ідуть вибори до місцевих органів самоврядування, будуть вибори до парламенту, будуть вибори президента. Якої держави ми хочемо? Держава, яка буде перемагати, чи держава, яка буде жувати жуйку стосовно якогось вдаваного миру? Якщо країна не буде сама себе захищати, світові, даруйте на слово, наплювати на цю країну і на будь-що. Тому що, знову ж таки, ми це бачимо по Північному потоку. Здавалось би, слова Ангели Меркель є справедливими, а дії – ні. Ну, а вы думаете, Отже, отравление Навального сейчас не повлияет на заморозку Северного потока? Ну, я вам скажу так, що я в це не вірю. Мгм. Тому що потуги німецької влади, яка є натурально демократична, ну, передовсім Німеччина – це є федерація. Я би навіть сказав, більше конфедерація. Та? Це є збір земель, які мають своє управління на рівні своїх парламентів, на рівні своїх урядів, правда? Вона досить різноманітна країна, але ми бачимо, що за всіх останніх канцлерів Німеччина передовсім дбає за свій економічний статус в світі і в Європі. Отже, для Німеччини, певно, більш важливо є не права людини, не права кримських татар, не права окремої особи, як Навального, а свої статки. Я не вірю в те, що цей поток буде, скажімо, ліквідований, чи призупинений, чи скасований в зв'язку з отруєнням Навального. Інша справа – це санкції стосовно країн, які погодилися підтримувати Північний поток з боку Сполучених Штатів. Оце є важливо, оце є Которые сейчас чутливо. влияют, очевидно, потому что пока что Северный поток заморожен. Ну, я би хотів, щоб цей поток був не заморожений, щоб він був скасований в принципі. Давайте поговорим с вами про Донбасс, про работу трехсторонней контактной группы. Министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров заявил, что прогресс выполнения Минских соглашений вряд ли появится при нынешнем руководстве Украины, а именно при президенте Владимире Зеленском. Об этом он заявил в интервью RT. Давайте послушаем. Я не думаю, що при нинішньому українському уряді, як і при попередньому президентові, буде якийсь прогрес у виконанні Мінських угод. Хоча б тому, що про це публічно говорить сам президент Зеленський, віце-прем'єр Резніков, який відповідає за роботу в контактній групі з врегулювання ситуації в Україні. Також про це говорить міністр закордонних справ України Кулеба. Глава Министерства иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба, конечно же, отреагировал на заявление МИД РФ Сергея Лаврова об отсутствии прогресса и исполнении Минских соглашений. И вот что сказал глава нашего ведомства. Мені особливо прикро читати ці слова міністра Лаврова саме зараз, коли Україна докладає як ніколи багато зусиль саме для того, щоб врегулювати конфлікт, принести мир, деокупувати свої території. Вы помните, когда президентом Украины стал Владимир Зеленский, в России ликовали, и в Санкт-Петербурге даже из конфет Рошен слепили его картину. Разочаровались или что? Я, знаєте, оці всі пара ситуацій довкола Зеленського, чи він, чи проукраїнський, чи промосковський і так далі, вони, ці всі ситуації повинні діагностуватися діями самого Зеленського. От дія, слова, це і слова. А які дії? Дії – це Кравчук і Фокін. Угу. Він дістав з нори оцих двох старих тхорів, які все своє життя політичне, вони завонювали і вигризали мізки людям своєю діяльністю. Це люди, які глибоко ненавиділи і ненавидять Україну. Але сьогодні сталася подія, яка знову ж таки проявляє як лакмусовий папірець наміри Зеленського, вірніше Путіна, через Зеленського і через Резнікова. Я маю на увазі виступ Резнікова сьогодні на Верховній Раді України.
За оцією всією патетичною патокою, за оціми патетичними словами була одна фраза, яка, власне, і проявляє наміри і оці глибокі думки і бажання Зеленського, Резнікова і Путіна. Что именно? Це фраза про те, що, як сказав Резніков, виступаючи на Верховній Раді, 4-й пункт постанови Верховної Ради про місцеві вибори, або, вірніше, неможливість проведення місцевих виборів на деяких місцинах, на деяких місцевостях Донбасу не відповідають мінським домовленностям. У нас есть Про этот что? синхрон. Давайте просто один раз послушаем, чем 100 раз об этом говорить. Вы видите, пожалуйста. Але якщо парламент України зможе проявити колективну мудрість і ухвалити якесь інше рішення, яке підкреслить сприйняття Україною мінського процесу як наразі безальтернативного майданчика переговорів, яке підтвердить повноваження української делегації і продемонструє довіру до неї. Таке рішення дасть важливий сигнал нашим західним партнерам та міжнародним посередникам з ОБСЄ. Воно б розширило поле маневру для нашої роботи в трьохсторонній контактній групі. Тим більше, що згадана постанова де-факто зникне як чинник після 25 жовтня. Какое мудре рішення ждете? Отже, він сказав, що 4-й пункт відповідної постанови про неможливість проведення місцевих виборів в деяких районах Донбасу не відповідає мінським домовленостям. Йдеться про те, що ці домовленості чи устами цього, як хто там представляє Гризлов. Росію, Гризлов. Прошу? Гризлов. І Пушилін, відповідно від цієї окупованої території, вони якраз на цьому наполягають, бо на цьому наполягає Путін. Отже, Резніков весь час, так мовити, його сприймають, він про себе говорить, як професійний правник. Так от, стосовно його юридичної кваліфікації, справа полягає в тому, що постанови Верховної Ради України – це акт, який ухвалюється сувереном. Народ, обираючи Верховну Раду, делегує своє право невід'ємне, як управління держави Верховній Раді України. Як можна було поставити рішення, акт суверену нижче, ніж мінські домовленості, папірцями яких Путін підтирається щодня? Як? І між іншим, що мене найбільше обурює, це те, що жоден правник, який себе кваліфікує як такий в Верховній Раді, поза Верховною Радою, не звернув на це увагу. Що це таке? Невігластво чи підмахування владі? Давайте Отже, це разберемся. неприйнятні речі. Окей, давайте разберемся, чего хочет Россия и чего сейчас хочет Алексей Резников, выступая с трибуны Верховной Рады Украины. Вот этот 4-й пункт постановления Верховной Рады Украины, где говорится, что выборы на территории Донбасса, Луганской и Донецких областей возможно только после демилитаризации, установления украинского контроля над украино-российской границей и потом, согласно международному законодательству, там при миссиях ОБСЕ, ООН и так далее, и только тогда могут быть проведены вот эти демократические выборы. И тут четко артикулируется, говорится о том, что Российская Федерация – это агрессор, что она оккупировала эти территории, что Российская Федерация контролирует там боевиков, финансирует и так далее. Чего хочет сейчас Россия? Просто поменять порядок действий? Росія хоче одного. Вона хоче позбавитись від оцієї території, яка знаходиться зараз під її квазі-юрисдикцією на чолі з керівниками окупованої частини Луганської, Донецької області, і вчухати її Україні з тим всім, скажімо, з тою всею заразою, яка за 7 років, вона й була і до 7 років, але тепер вона просто загнила з тою всею заразою втюхати Україні. Для того, щоб надалі оця зараза, оцей ковід, оцей рак розповзався по Україні. Це повна дестабілізація ситуації на Донбасі і в прилеглих областях України. Давайте. І це обов'язково, якщо будуть проведені вибори без оцього карантинного режиму, повернення людей, їхніх мізків, їхніх душ в Україну, то буде там обиратися хто? ОПЗЖоповці.
Давайте подключим к нашей беседе народного депутата Украины, фракция «Голос» Ярослава Юрчишина. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Ярославе, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Сегодня Алексей Резников предложил Верховной Раде принять альтернативное какое-то решение относительно местных выборов, которые позволят разблокировать переговоры с Российской Федерацией. Он сказал, что он рассчитывает на мудрое решение Верховной Рады. Что это за мудрое решение? Чего ждет, по-вашему, Алексей Резников от вас? На жаль, зв'язок не дуже Пане хороший. Ярославе, чуєте? Наскільки я зрозумів, ви питалися про пана Резнікова, його прохання мудрого рішення, Так, так. щоб роз... Пане Ярославе, чуєте? Алло. Алло. Попробуйте еще раз перенабрать, пожалуйста, Ярослава Юрчишина, народного депутата от фракции «Голос». Спасибо, я прошу еще раз его набрать и начать, собственно, задать ему вопрос. Будут ли они голосовать за это постановление? Вы же знаете, вы же видели проект постановления Александра Качуры? Измененный 4-й пункт, он у меня просто сейчас есть. Вот. Я просто хочу для сравнения показать нашим зрителям, что из себя представляет 4-й пункт проекта постановления народного депутата Александра Качуры. Вот 4-й пункт измененный. А вот 4-й пункт самого постановления Верховной Рады Украины. Ну, вы, наверное, видите, какая большая здесь разница. И, собственно, здесь четко говорится, кто Российская Федерация, агрессор, что она контролирует, финансирует и поддерживает боевиков. А в проекте постановления Александра Качуры нет ни слова про Российскую Федерацию. Вот ни слова просто. Как это понимать? Дуже просто. Знову ж таки, іде, Или это не имеет значения? звичайно, що має значення. Іде тиха, я кажу, тихою сапою здача України Зеленський. І про це говорить знову ж таки те, що говорить Кравчук і робить, те, що говорить і робить Фокін. До речі, Резніков, як людина далеко не дурна, призначив їм спікера для того, щоб приховати. Знаєте, у старих людей часто буває таке, що язик біжить поперед розуму. Оте, що говорив Кравчук, особливо Фокін, це було, знаєте, так мовити, у них на кінці язика те, що думає Зеленський. Але Резніков і Зеленський побачили, що це викликає супротив у суспільства. Значить, треба, щоб Кравчук і Фокін припинили говорити, але продовжили діяти, а за них буде говорити, так мовити, цензурувати, виступати таким цензором якийсь спікер. Але знову ж таки, не слова, а дії. Отже, якщо сьогодні Резніков говорив нібито правильні, патетичні речі, але все перекреслено те, що я процитував, стосовно 4-го пункту діючої постанови Верховної Ради, то тоді постає питання. Якщо ти говориш про 25 років мінімум якоїсь реабілітації оцієї території, оцих людей, і тільки після того запускати процес участі цих людей, які зараз під окупацією в політичному, внутрішньому і зовнішньому процесі України, то тоді чому ви залишаєте Кравчука і Фокіна на своих посадах? Отже, йде повна розбіжність дій и слив. Ну, смотрите, Алексей Резников говорит про маневрирование. Мы же понимаем, что сейчас провести выборы на Донбассе уже невозможно, потому что избирательный процесс пошел. Это антиконституционно. Уже сделать это будет невозможно, даже если они ведут вот эти изменения в это постановление. Мне подсказывает Василий, наш редактор, что Ярослав Юрчишин опять сорвался, к сожалению. Я можу відповісти на ваше запитання. Да, Отже, может, теперішній склад Верховної Ради, какого-то. Отже, теперішній склад Верховної Ради, сам президент, вони знову ж таки ноги витирають об Конституцію. І відповідне законодавство чи звіт законів про вибори. Верховна Рада може ухвалити про додаткові вибори до місцевих рад і голів місцевих адміністрацій, голів місцевих міст, там, сіл і так далі, в якийсь інший період. А є ще одна
можливість. Недаремно такий Мірошніченко Юрій від, скажімо так, групи Януковича, чи хто був під Януковичем, який зараз представляє оцей «За життя» Медведчука і Рабіновича в Центральній виборчій комісії, він неодноразово в ефірах заявляв про те, за яких умов вибори можуть бути перенесені чи не відбутися. В зв'язку з коронавірусною епідемією введення надзвичайного стану. І ви зараз бачите, вони збільшують кількість обстежень на ПЛР, збільшується кількість виявлених щодня, смертність збільшується. Отже, може статися ситуація, за якої вони доведуть кількість обстежень за день до 50-70 тисяч, і ми будемо мати, як говорив між іншим Шмигаль, не 3, не 2 тисячі, а 10 тисяч. І буде введений надзвичайний стан. Якщо буде введений надзвичайний стан, вибори будуть відстрочені, відкладені або скасовані. Тому що вони бачать, що вони на місцевих виборах не візьмуть ту кількість мандатів в місцевих радах і посад мерів, на які вони розраховують. Це буде їхній фіаско. Ярослав Юрчишин, как мне подсказывают, к нам присоединился. Пане Ярославе, чуете нас? Добре. Да. Я продублирую свой вопрос относительно призыва Алексея Резникова принять какое-то мудрое решение Верховной Рады Украины. Что это за мудрое решение? Будь-яке рішення Верховної Ради вже прийнято, понад 300 голосів, де чітко зафіксовано, що будь-які вибори на окупованих територіях, як Донбасу, так і Луганської області, так і Криму, можливі лише після повної реінтеграції відповідно до засад Організації Об'єднаних Націй. Що це означає? Повний контроль країною, до якої належить територія, її інформаційного простору, безпекового простору та соціального простору. Тобто це означає не виконання тактики росіян, вивели умовно війська за кордон, проводити вибори. А це означає, що ми контролюємо територію. Наші канали, зокрема і АТР, вертаються і мовлять як на території Донецького окупованих районів Донецької, Луганської, так і в Криму. І лише після того, коли діють українські партії, коли діють українські громадські організації, коли є вільний доступ міжнародним спостерігачам до контролю за виборами, лише тоді. Чесно кажучи, кладучи руку на серце, це не найближчим часом. Це, напевно, в кращому випадку, в кращому сценарії роботи в першу чергу України, це роки. Те, що говорить Резніков, російський план, його можна запаковувати чи в, скажімо, старчий маразм Фокіна, чи в дипломатичну мову Резнікова, але це зрада. І на це Верховна Рада ніколи не піде. Ну а если все-таки проект постановления с измененным 4 пунктом попадет в зал, что будут делать народные депутаты? Как будете реагировать? Я не бачу перспектив, щоб найближчим часом цей проект потрапив в зал. Його ще не розглянув навіть профільний комітет. І в профільному комітеті немає голосів на його підтримку. Але якщо б він чудом якимось потрапив в зал, в залі його однозначно провалять. Український парламент, звісно, проблемний. Офіс президента всіляко намагається витирати ноги об цей склад українського парламенту. Що логічно, зважаючи, що більшість там представляє, власне, президента, який працює в офісі Єрмака. Але при цьому на відверто проросійські провокації парламент поки що реагував досить консолідовано, провалюючи їх одна за одною. Тому я не бачу перспективи, щоб парламент проголосував. Звісно, зараз є негативна тенденція, що слуги все активніше працюють з російськими маріонетками Медведчука опозиційною платформою «За життя». Зокрема, недавно спільно проголосували за контрольований склад комісії, яка би мала відбирати спеціалізованого антикорупційного прокурора. Але думаю, в таких змістовних речах, як національна безпека, все-таки парламент був на стороні України, а не на стороні полегшення переговорної позиції, а насправді здачі українських позицій
мінській групі, яка давно на себе вичерпала. Дякую. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, а фракція «Голос» був з нами на прямому зв'язку. Встреча 4 лидеров в нормандском формате состоится? Я би сказав так, що... Ну, если посмотреть на те ультиматумы, которые сейчас выдвигает Россия. Я би сказав так, що за великим рахунком для долі оцієї російсько-української війни ця зустріч не буде мати жодного значення. Як і не мала жодного значення будь-яка зустріч, яка відбувалася в нормандському форматі за останній час. Більше того, зустріч, коли, хоча через одного президента, чи через президента і канцлера сидить президент України і Путін, коли відбувається, так мовити, оцей ніби опосередкований контакт, а я не впевнений, що тільки опосередкований, ну, це більше шкодить. Україна повинна добиватися формату, куди буде включена вся ота когорта країн, які підписали Будапештський меморандум. США і Британія. Так. Отже, йдеться про те, Пізніше Китай. Йдеться про те, що треба влити свіжу кров тих країн, які чітко і однозначно визначились не тільки в особі глав своїх держав чи урядів, а й в особі своїх парламентів. Як, наприклад, консолідовано щодо України виступає за Україну і Конгрес, і Сенат Сполучених Штатів. Те саме йдеться і про парламент, Палату лордів і Палату представників Великої Британії. Отже, я вважаю, що оцей нормандський формат, який існує в рамках визначених ще за часів Порошенка, він є неефективним щодо, скажімо, вирішення проблеми, скажімо, перемоги України в цій війні не військовими діями, але за рахунок того, що Україна, так мовити, позбудеться Росії, як в Криму, так і на Донбасі. Але ви повинні, так мовити, знову ж таки акцентувати увагу своїх глядачів на те, що все більше і більше на будь-якому рівні, чи на рівні мінської оцеї, скажімо так, групи, так? Чи на рівні міждержавних якихось переговорів, чи на рівні нормандського формату, про Крим говорять все менше і менше. Крим відходить в якесь потойбіччя. Постає питання, як можна розривати, так, подію на двоє? Адже подія одна – це окупація Криму і окупація частини території України на Донбасі. Робить це і зробила одна і та сама країна – Росія. Як це можна розривати? Отже, йдеться про те, що відбувається якісь, ви розумієте, якась шизофренія. Да? З одного боку ми говоримо про Донбас, а з іншого боку абсолютно не говоримо, чи не вимагаємо, чи не діємо щодо Криму. У нас, к сожалению, остается не так много времени. Я хочу успеть еще обсудить нашего северного соседа Беларусь. Учитывая, что она усиливает границу с Украиной и закрывает с Польшей и Литвой. Такое решение принял исполняющий обязанности президента Беларуси Александр Лукашенко. Не забыл диктатор и обратиться к народам этих стран и призвал их остановить своих безумных политиков. Давайте его послушаем. Ми змушені відвести війська з вулиць, півармії поставити під рушницю і закрити державний кордон із Заходу, з Литвою і Польщею. Ми змушені посилити державний кордон, на превеликий жаль, з нашою братською Україною. На такие действия белорусской стороны остро отреагировали у нас в Украине. В частности, министр внутренних дел Арсен Аваков просто сказал, что Лукашенко сошел с ума и посоветовал ему попить водички. Ну, более официально ответил сегодня украинский МИД. Глава украинского ведомства Дмитрий Кулеба выступил во время срочных дебатов по ситуации в Беларуси в рамках 45-й сессии Совета ООН по правам человека. Предлагаю послушать. Ми застерігаємо Росію від кроків, які можуть призвести до підриву політичного суверенітету Білорусі та подальшої дестабілізації ситуації в регіоні в цілому.
Олег Лісний, політолог, експерт з міжнародних питань, з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вы считаете, как отразится на Украине все то, что происходит сегодня в Беларуси? Ну, я по цього питання поставлю. Українська влада, як і президент, як і Верховна Рада, дуже м'яко відреагувала на те, що відбувається в Білорусі. І ми бачимо відповідь білоруської сторони. Те, що робить Лукашенко, дійсно, я схильний бути солідарним з паном Аваковим. Це не часто роблю, але в нинішній ситуації так. Пану виконуючому обов'язки президента Білорусі треба попити водички, тому що він постійно шукає у нас в Україні український слід, який хоче в нього роздути Майдан, хоче зробити щось таке, що забере у нього владу. Треба трішки було раніше думати про те, як він цю владу утримував, як він ставився до свого народу. Тому в мене, крім емоцій, на жаль, на нинішній момент немає нічого. Чем закончится вся ситуация, все протесты и все то, что происходит сегодня в Беларуси? Я маю сказати, що я не оптиміст. Тому що якщо в цих протестах немає нічого антиросійського, якщо люди, які вийшли на вулиці, не вбачають, що головний ворог у них не лише Лукашенко, але і Путін, у цього протесту може бути погане завершення насправді. Тому що акцент на тому, що тільки поганий цар, і на що він спирається, відкидається за дужки, це неправильно. Треба дивитися геополітично на цей протест. І я думаю, що для білоруського народу це можуть бути дуже негативні наслідки, тому що я спілкуюся із тими білорусами, які у нас є з активною позицією. Вони кажуть, нічого страшного, тому ми вигадали такий протест новий, не такий, як у вас Майдан. І бачите, мене більше всього бентежить те, що вони наш Майдан ставлять як щось негативне. Ми не будемо робити Майдан, ми будемо робити щось інше. Ми будемо мирним протестом скидати диктатора. Не вийде. Не вийде, тому що вже дуже далеко зайшло це все питання. І якщо вони будуть не усвідомлювати, що Порошенко, вибачте, Лукашенко – це є Росія, а я так впевнений, тому що він вже фактично продав свою країну в Сочі, так? То у них не буде успіху. По одному він передуше. І це поганий сценарій, але я думаю, що він найбільш реалістичний на нинішній момент. Дякую. Політолог, експерт з міжнародних питань Олег Лісний був з нами на прямому зв'язку. У нас буквально 2,5 минутки до завершения нашего эфира. У меня к вам два вопроса. Что, на ваш взгляд, сегодня происходит в Беларуси и чем это все закончится? Отже, я скажу так, що в Білорусі протест іде за сценарієм Росії. Путін ніколи не вибачить Лукашенкові те, що той не погодився на створення де-юре єдиної держави та обрання Путіна скасуванням всіх попередніх його строків президентом об'єднаної держави. Оскільки Лукашенко на це не погодився, Путіну треба було витратити шалені гроші на проведення референдуму затвердження нової Конституції і обрання його, згідно нової Конституції, наступного разу знову президентом. І показати своєму світові, знову ж таки, не правовий режим Путіна. Це перше. Друге. В Білорусі водять хороводи, руками людей скинуть Лукашенка і руками людей оберуть того, кого треба Москві. Що це підтверджує? Усі заяви керівників оцієї групи протесту, оцієї координаційної ради, можна назвати в тому числі і цієї баришні, яка сидить за кордоном і віщає на всю... Вона, формула протесту в Білорусі така: «З Росією навіки, но без Лукашенка». Стосовно реакції української сторони і українських продержавницьких політиків, політологів, мас-медіа, я би хотів сказати так: коли в своїй хаті брудно, не біжуть з віником до сусіда підмітати. Думайте про своїх, про свого президента передовсім.
Дуже дякую вам. Валерій Васюк, народний депутат України першого скликання та державний діяч, був гостем нашої студії. Дуже дякую. Спасибо. Ну, а я с вами вынуждена попрощаться. Надеюсь, ненадолго, всего лишь на 2 дня. Желаю вам хороших выходных. Берегите себя, пожалуйста, не забывайте, что на улице свирепствует коронавирус. Придерживайтесь социальной дистанции, надевайте маски в общественных местах. Используйте дезинфицирующие средства и как можно чаще мойте руки. Если у вас есть такая возможность, как говорил Бродский, не выходите из комнаты, не совершайте ошибку. Берегите себя, береги себя, Крым. Мы вернемся.